Починаємо хресну дорогу за нашу Україну, за воїнів, за тих, хто захищає нас. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація перша. Пилат засуджує Ісуса Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Ще вчора всі кричали «Слава!» і похвала лунала з вуст. Тепер образ насмішок лава, стоїть закований Ісус. «Розпни, розпни, ліворуч справа!» кричить, чим дуже зухвалий люд. Уже дивується Варава, як фарисеї чинять суд. За правду слів смертельна плата, і так же протягом сторіч. Одні наслідують Пилата, а інші жертви протиріч. Бо й нині брат биває брата, ще на замок літостротон. От так безжалісна Гавата, лишень вожді змінили трон. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Юдеї ждали на Месію, що переможе римський гніт. Але Ісус любов посіяв, но виявляючи завіт. За те знущання і тростину, і хрестою звільнивши людь, Господь бере гріхи на спину, а під ногами смерть на путь. Багато йдуть подібним шляхом, покритим каменем терпінь. Та хтось летить у прірву птахом, бо крила мрій ламає лінь. І вибирають лінні блага, що поведуть на манівці, і навіть зрадивши присягу, вдають усмішку на лиці. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація третя. Ісус падає під ярем Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпіння Твоєму, Господи. Доверху стелиться дорога, сміється випущене зло. Коли штовхає Сина Бога, такого зроду не було. Колись могутній тут безсилий, тепер невільний чоловік. Хіба ж померлі не ожили? А хто зціляв отих калік? Безжально б'ють завзяті слуги, заплющив очі небосхил. Христос несе людські недуги і нам дає безсилі сил. Натхнення, віру, переміни, у славу вічності вінець. Бо впадуть неправди стіни, і силам зла прийде кінець. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація четверта. Ісус зустрічається своєю матір'ю. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Навпроти сина стала мати, та ворогам її не жаль. Хоч мить просила почекати, бо тьма підносила вуаль. І покривлялася до неба Марії сльози на очах. Ісус у відповідь: так треба, що світ безбожний не зачах. Вона ж боліла до нестями, дитя пригадує мале, як важко жити є без мами і жаль тих втрачених хвали. Коли могли сказати: «Мамо, люблю, рідненька, посміхнись, бо вийде сонечко так само, душа її полине увесь».
Претерпів і за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація п'ята. Симон Киренеєць, помагай Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ступай з подвом юдеї, Ісус безпомічний ослаб. Проучався Симон з Киренеї, не знав, що падає, не раб. І хрест дарунок від святого, до раю ключе оло зла. Йому злочинець ні до чого, та як очікував Адам. І ми чекаємо в надії таких жаданих перемін, та без правдивого Месії ніхто не встане із колін. Не перейде з невіри горе, бо переможе волю страх. Без Бога скочується горе і залишається лиш прах. Претерпів за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація шоста. Вероніка обтирає лице Ісуса Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Корові обличчя і тоніка, синівська жертва для Отця. Підбігла сміло Вероніка і обтерла бруд з його лиця. Застиг відбиток на хустині дарунок Бога за любов. Він в серці кожної людини та часто кинутий у схов. І не дає звільнити злоба, як вартовий пильнує гріх, хоча життя миттєва проба та манить вір обманних втіх. І оправдання «я так мушу» закрило совість на замок. А що дамо взамін за душу, коли мене останній строк? Претерпів за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація сьома. Ісус Христос другий раз падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Вже ледь долаючи знемогу, Спаситель падає ще раз. Святкує натовп перемогу, вогні прокльонів і образ, ликують ниці фарисеї, бо супротивник біля ніг. Мільйон упали за ідеї, ніхто ж воскреснути не зміг. Куди потрапили, не знати, корю добра чи сатани, та, мабуть, хотіли би нам сказати, покайтесь, доньки і сини. Не потрапляйте у зневіру, бо пекло є, воно не жарт, і кличе діяти надміру, а сумнів ваш до нього старт. Претерпів за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація восьма. Жінки плачуть над терплячим Ісусом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Христос прямує до вершини, біси закручують танок, лунає оклики старшини і плач розчулений жінок. Ридайте, дочки, над собою, закликав жалісно Ісус. Жінки ж і нині, і журбою стоять у затінку спокус. Не всі зважають на загрози, що зазіхають звідусіль, бо у рядках своєї прози затерли істину і ціль. Не хочу й визнати провини, хоча Господь дарує цвіт, він ног сплітає із тернини, і мало думають про звіт. Претерпів за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 9. Ісус падає третій раз під тягарем Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уже відніє місце страти, наївний вітер спотикав. Чому? – старався запитати, коли учитель третій впав. Слова збуваються пророчі,
стискаєш зашморги і скмин, а смерть не дивиться у очі, бо перед нею Божий син, бо перед нею повелитель, який усім відводить час, а час і лікар, і учитель, а час призначений для нас. Де радість змінює жалобу, що день дає нові хрести, та дехто чинить марну спробу, щоб їх ніколи не нести. Претерпів за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 10. Кати, здирай одяг з Ісуса Христа, слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Він бачив Авеля і Лота, йому клонявся Авраам. Уже стривожилась Голгота, на третій день чекає храм. А вояки, зірвавши одяг, кидають жереб на хітон, бо в душі їх наживе потяг, та Бог освячує притон. Христос прощає з милосердя і вчить любити ворогів, та виринати з пересердя чужих не слухати богів. Тих шахраїв і лжепророків, що обіцяють чудеса, самі ж невільні від пророків, крадуть у бідних небеса. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 11. Ісусе, прибувай до Христа, слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Останні миті бідолахи ягня припало до Христа. Хоч пришиває руки цвяхи, мовчать Спасителя вуста. Тремтять поранені долоні, ось-ось проснеться землетрус. Господь і нині у полоні, бо ближній наш то сам Ісус. Він прагне подуху свободи, живим вернутись з війни. І не важливі нагороди, а щоб Всевишній хоронив, щоб, повернувшись до оселі, черпнути радості з облич, бо дні минулись невеселі, та досі честь найвищий клич. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 12. Ісус помирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Прости народові, не відав. Уста випрошує ковток, в сльозах розкаяний сусіда дістав до вічності квиток. Понуро сонце подивилось, і день розгублений померк. Бо над Голгофою звершилось, Ісус, прощаючи, помер. Заголосила Божа Мати, але мен чути і тепер, коли в могилу йдуть солдати, бо син її не раз помер. Від слова голоду чи кулі знайшли навіки упокой. Усі ми станемо минулі, та вічно житиме герой. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 13. Ісуса знімає з Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Стихає гамір пережито, втішає матінку Іван. Земля хитається сердито, пречиста тулиться до ран. І вже не слухає розради, розпука ходить із пером, бо на мечах гіркої зради схрестились Юда із Петром. Усі покинули, боялись, і з учні тільки богослов, хоча недавно вихвалялись, а скільки є таких розмов. І обіцянок аж до гробу щитом стояли від нарух, та страх поставив всіх на пробу. Хто лицемір, а хто твій друг? Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 14.
Тіло Ісуса вкладають до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. У полотно бездушне тіло обвели Йосип Никодим, і все оте хрестове діло тоді покрив зневіри дим. І запечатав сірий камінь, немов наказував назад, а сам Ісус стояв при брамі, що закривала вхід у ад. Де роздавалася тривога, і горланив демон: «Не заходь!» Людина мітила на Бога, а став людиною Господь. Щоб правду світові явити, відкрити рай для поколінь, щоб тут могти в надії жити, щоб з ним воскреснемо. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Намірені Святішого Отця. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний підлоно Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас.